Краса без кордонів. У галереї народного мистецтва в Черкасах відкрили фотовиставку про людей з інвалідністю. Все, аби показати суспільству, що кожна людина має право на повноцінне і цікаве життя. Проект втілив обласний молодіжний ресурсний центр разом із черкаським фотографом Олександром Рибалкою. На виставці були і наші журналісти. Принцеси, народні майстрині та навіть мафіозі. Такі образи втілювали 8 моделей фотопроекту «Краса без кордонів». Усі вони – учасники театральної студії «Рампа», тож і на світлинах вживались у різні ролі. Працювати над таким проектом лише в задоволення, говорить фотограф Олександр Рибалка. Вони разом з усіма, що вони теж такі, вони такі самі моделі, вони такі самі актори, такі самі і спортсмени, і там багато з них люблять і баскетбол, і захоплюються. Це частина нашого життя, це частина такі самі, як ми люди. Тому потрібно, щоб вони не випадали з обойми, потрібно їх залучати. Такі виставки потрібні для того, щоб у соціумі могли побачити дану проблематику, тому що більшість цих молодих людей знаходяться в себе вдома, тобто вони не пересуваються по місту, тому що місто не адаптовано під їхні потреби. Тобто дуже мало місць, де вільно можуть пересуватися на колясках і безпосередньо самі без сторонньої допомоги. Тому дана виставка покликана пробудити в громадськості запит до даної проблематики. Фотовиставку присвятили Міжнародному дню людей з інвалідністю, який весь світ щороку відзначає 3 грудня. Працювали над нею близько місяця. Серед моделей і 31-річний Станіслав Кураса. Каже, у захваті від свого перевтілення в образ ковбоя. І вважає, що такі проекти потрібно проводити частіше. Це мені дуже сподобалось. Якби таких побільше проєктів, які проводяться частіше. От якби у нашому місті було більше розвинено про таких людей, як ми писали і розповідали, було б дуже, дуже класно, тому що таких людей, як ми, дуже багато, які, на жаль, не можуть доїхати і побачити себе. А так, сама фотосесія мені дуже сподобалась. Керівник проекту «Театральна студія «Рампа» розповідає, усі учасники виставки задоволені своїми світлинами. Мені подобається реакція наших моделей і подобається реакція їх батьків, бо практично для всіх це в певній мірі несподіванка, тому що ніхто не знав, які кадри із тих кількох кадрів, які буде робити фотограф, потрапить якраз в такий формат. Я задоволена, що їм сподобалось те, що вони побачили. Переглянути фотографії можна буде протягом тижня у галереї народного мистецтва. Тетяна Недбайло, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.